четвер, 19 вересня, у міській раді засідала депутатська комісія з питань охорони здоров'я. Першим розглянули звернення служби у справах дітей Миколаївської міської ради щодо результатів оздоровлення та відпочинку дітей. Очільниця служби Юлія Кравченко розповіла, що на оздоровлення дітей в літній період з міського бюджету було виділено 13 мільйонів гривень. Загалом ми надали оздоровлення для 2007 діток в цьому році. Проте це показник менший, ніж передбачений програмою. Програмою було нам завдання надано 2100. Відповідно, трошечки менше. У нас велике прохання підтримувати службу у справах дітей, виділяти кошти в необхідному обсязі, тому що кожного року показники, які нам ставляться програмою оздоровлення, вони збільшуються, збільшується пільгова категорія дітей. Заступник начальника управління у справах фізичної культури та спорту Наталя Мензюк подякувала начальнику служби у справах дітей за те, що в рамках оздоровчої програми багато юних спортсменів змогли відпочити на морі. Хочеться від управління спорту і цих спортсменів вам сказати велике спасибо. Ми в цьому році оздоровили сотні спортсменів, і очень всі раді і щасливі. І от якраз по спортсменам ми вже бачимо результати одразу, тому що оздоровлення у нас спосібствує нашому соревновательному процесу. От, наприклад, дівчатки, які чемпіонки України по футболу, вони були на оздоровленні і 24 августа були на турнірі в Харкові. І одразу ж побідили ігри свої. План-схему ігрових дитячих атракціонів на території дитячого містечка Казка представила на розгляд депутатської комісії Наталя Демчишина. Буде теж комплекс каруселей. Це буде цепочна карусель. Ми брали не сильно великі, щоб не сильно місце брати. Тобто цепочна карусель буде. Далі качалочки, вони рядышком будуть стоять, 5 штучок качалок. Тобто це для самих маленьких, вони ці качалочки будуть. Потом это вот такие вертолетики, ну немножко видоизмененные, как вот сейчас там есть. Тоже маленькая карусель для маленьких вот джунглей. Директорка дитячого містечка Казка розказала, що на території містечка планують розмістити дзеркальний лабіринт, комплекс гойдалок і карусели для найменших відвідувачів, новий мотузковий парк, батути, електромобілі. То у кожного атракціону своя возрастна категорія. Маленькі в тір не пойдуть. Вот, но они пойдут на батуты, в рыбалочки, то есть есть самые маленькие. На вот эти электромобили, которые на центральном кругу, ну, ребенок там 13 лет, 12, ну, уже вряд ли пойдет, потому что они маленькие. Вот, туда идут помладше детки. У каждого своя возрастная категория, и когда вот детей много в сказке, везде много народа. Облаштувати дитяче містечко планують за 2 роки і просять від місцевої влади виділити на це 4 мільйони гривень. Голова комісії Сергій Мотус пообіцяв, що в бюджеті на 2020 рік будуть передбачені кошти на модернізацію дитячого містечка.